В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Олександра Карпунець. Вітаю. 48 хворих на кір на сьогодні перебуває у Хмельницькій міській інфекційній лікарні, з яких половина – це дорослі. Про це розповідає головний лікар медзакладу Оксана Піддубна. Та додає, дорослі хворіють через те, що не були щеплені у дитинстві. Я вам хочу сказати, що з початку року ми не відмічаємо, щоб зменшилась інтенсивність захворюваності. Я б сказала навіть навпаки. Захворюваність зростає, тому що я спілкуюся з спеціалістами, інфекціоністами районів області. І на початку року, у нас дуже активно рік розпочався, ми відмічаємо зростання госпіталізації хворих на кір. Якщо в минулому році в нас перехворіло десь до 600 хворих на кір, то вже з початку року, тільки за 3 тижні, ми прийняли 154 хворих на кір. За словами Оксани Піддубної, у Хмельницькій міській інфекційній лікарні з діагнозом кір перебувають жителі обласного центру та 20% пацієнтів з районів Хмельниччини. Хмельничани Геннадій Соколов та Марія Тучка відмовились від продуктів тваринного походження. Себе називають веганами. Пара не вживає м'яса, молочних продуктів та шоколаду. Про спосіб харчування молодих людей та чи вдається економити, виключивши із раціону м'ясо та молочку, дізнавалась Анастасія Олексюк. Стати веганкою Марія вирішила 7 місяців тому з етичних причин. Кажуть, 4 роки була вегетаріанкою. Це дуже така спеціалізація, яка не тільки впливає на екологічну ситуацію погано, але і просто вбивати заради якихось смакових рецепторів. Ні, дякую. Єна Соколов розповідає, м'ясо перестав їсти 5 років тому. До того декілька разів в місяць вживав продукти тваринного походження. Коли, знову ж таки, я ще трохи їв м'ясо, там, я думав про веганство, але не наважився. І коли тільки почав веганити, то я думав, можливо, колись я повернуся, але зараз я розумію, що дійсно вже є дуже багато замінників. Я зрозумів, що немає сенсу вертатися, тому що це не приносить якби плюсів здоров'ю і самопочуттю. Марія та Гена – фрілансери, більшість часу працюють вдома. Марія – графічний дизайнер, Гена – перекладач з англійської мови. У вільний від роботи час займаються музикою. У денному раціоні – бобові, овочі та фрукти, горіхи, тофу, хліб та крупи, розповідає Марія. М'ясо замінюють вітаміном В12. Продукти купують на ринку або у спеціалізованих магазинах. Ми ходимо на ринок, раз в тиждень скупляємося максимально. Це фрукти, овочі, коли треба горіхи, крупи, відповідно, раз там взагалі пару місяців. А так ми ходимо, у нас є 2 магазини здорового харчування, один на танку, другий біля тюрми. Там є, в принципі, все, що треба для веганів. Ну, також у нас є невелика ділянка, там, де ми вирощуємо, власне, там є і капуста, і помідори, і гірки. Тобто, ну, це така трохи... Полуничка. Полуничка, так. Витрачають на екопродукти Гена та Марія більше 2000 на місяць. Але це може коливатися, тому що, ну, дійсно, там десь дорожче, десь трохи дешевше. Але загалом, я думаю, 2500 – це без бургерів, а там 3000 – це якщо ще кудись ходити, там раз в тиждень, 2 рази в тиждень. Марія каже, з пластиковими пакетами за покупками не ходять. Ми, коли ходимо на ринок, наприклад, ми стараємося брати з собою або паперові кульки, або лотки, коли потрібно, або просто без кульків, ми кладемося в рюкзак, бо це овочі, фрукти, ніяких проблем з цим немає. Пара купує органічну косметику та одяг із натуральних тканин у інтернеті. Кажуть, у Хмельницькому екотовари знайти важко. Останній час купляють тільки веганську косметику, я шукаю, це дійсно було трохи важко знайти. Бо в першу чергу, щоб не тестувалися на тваринах, штучні замінники, як і хутра, так і шкіра, вони дуже сильно впливають на екостан. І чи є це гарною альтернативою, це потрібно з досвідом якось визнавати. Єна пригадує, спочатку його спосіб харчування рідні не підтримали. Та додає, в Україні такий спосіб життя часто не розуміють. Кожного свій організм, і якщо для мене веганство працює, це мій вибір, це окей, це моє. Якщо для того бабусі чи дідуся працюють котлети кожен день, то це також добре, це його організм, тобто він так налаштований. Я просто ще часто хочу нагадувати їм, наприклад, про тих самих наших пра-пра-пра, які жили до 90-120 там, років і так далі, що вони їли органічну їжу. Вони не купляли в супермаркеті, вони її вирощували самі, вони знали, що там. І так, да, вони це їли, і їм це підходило, по-перше, а по-друге, вони займалися досить багато фізичними вправами, і це також було в плюсом.
Гена та Марія щоранку займаються йогою, у теплу пору року їздять велосипедами та займаються бігом. Змінювати свій спосіб харчування не збираються, бо почуваються добре. Анастасія Олексюк, Іван Мовчан, новини Поділля Центр. Нетрадиційні способи харчування не підтримують лікарі офіційної медицини. Про це каже лікар-дієтолог Хмельницької обласної лікарні Альона Брянцева. За її словами, у таких способах харчування, як вегетаріанство та веганство, відсутні корисні для організму елементи тваринного походження, такі як вітаміни групи В, А та Д. Современная наука доказала, что только самые разнообразные продукты и особенно продукты животного происхождения дают возможность нашему организму для полного биохимического метаболизма, то есть для полных обменных процессов, которые есть в организме. Мы не научились, ни наш организм, ни у нас нет ферментов, которые бы имели возможность переработать растительную пищу. Продукты животного происхождения, они очень богаты на так называемые эссенциальные аминокислоты. В растительных продуктах их, как правило, по одной или двух этих незаменимых аминокислот не достает. Они необходимы для работы абсолютно всех клеток нашего организма. Альона Брянцева додає, стати вегетаріанцями можуть люди дорослого віку, у яких немає проблем зі шлунком та хронічних захворювань. За її словами, нетрадиційний спосіб харчування не рекомендований для дітей. Переходить на вегетарианство надо очень хорошо взвесить все за и против. Детям точно нет. Есть определенные категории людей, которым точно этого делать нежелательно. Здоровый человек как временную меру, да, может в принципе делать. Есть на сегодняшний день такое разветвление вегетарианства, как лакто-ово-вегетарианство. Это употребление молока и яиц. То к этому еще виду питания медицина относится, ну скажем так, более или менее снисходительно. Альтернатива только одна должна быть, альтернатива это должна быть принципы рационального и здорового питания, где должны обязательно соединяться между собой продукты растительного и животного происхождения. Люди, які наважились стати вегетаріанцями у свій раціон, повинні обов'язково додавати бобові, сою і соєве молоко, горіхи, зелень, часник, фрукти та вживати полівітаміни, а також мікроелементи та кальцій, додає лікар-дієтолог Альона Брянцева. У двох містах Хмельниччини відкриють офіси Open Space. Про це повідомляє начальник головного територіального управління юстиції у Хмельницькій області Віктор Худняк. За його словами, це програма, яка передбачає використання електронної черги та оплату послуг через платіжний термінал. У 2019 році ми продовжуємо відкривати офіси Open Space, які стали популярними вже в місті Хмельницькому. Тому буде також такий офіс в місті Кам'янець-Подільському і в місті Шепетівка. Ну, це поки що теж нам дозволяє ресурси. Подальше ми будемо думати, щоб такі офіси відкривати в кожному районному центрі. Тому що таке Open Space? Це сучасний ДРАЦ, в якому дійсно немає черг, в якому немає бюрократії, мінімізована корупція. І сподіваємося, що дійсно люди відчули сучасний сервіс уже дійсно в органах ДРАЦ, коли такого рішення не було. Нагадаю, центр надання послуг у сфері державної реєстрації актів цивільного стану або ж Open Space відкрили в обласному центрі у липні минулого року. Тоді він став сьомим в Україні. За словами Віктора Худняка, у 2018 році 3592 громадянина скористались послугами програми Open Space. Кабмін затвердив розподіл додаткової дотації на освіту і медицину між громадами Хмельницької області на 2019 рік. Хмельниччина із майже 15 мільярдів гривень отримує понад 597,5 мільйонів. 40% або 239 мільйонів отримує обласний бюджет. 31%, а це більше 185 мільйонів, районні бюджети, 5% або майже 30 мільйонів міста обласного значення. Та 24%, а це понад 143,5 мільйони об'єднані тергромади. Консультант з комунікації проєкту «Пульс» при Хмельницькому регіональному відділенні Асоціації міст України Анна Сіра повідомляє, розподіл міг би бути збалансованішим, бо на освіту і медицину обласні бюджети витрачають в середньому лише 11% від усіх видатків, в той час як в містах обласного значення розташовано близько 70% інфраструктури для надання освітніх і медичних послуг. За словами Анни Сірої, Асоціація міст України минулого року вимагала змін до бюджетного кодексу стосовно розподілу дотації, але у 2019 році цю вимогу не врахували. Тому представники Асоціації міст України звернулися до прем'єр-міністра з проханням скасувати рішення про розподіл дотації. 36-річна жителька Вінниці загинула у дорожньо-транспортній пригоді біля села Водички Хмельницького району. Про це розповіла начальник сектору комунікації Головного управління Національної поліції у Хмельницькій області Інна Глега. За її словами, за даним фактом, поліцейські відкрили кримінальне провадження.
За попередніми даними, водій легкового автомобіля Hyundai Santa Fe, який є мешканцем Вінниці, не впорався з керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху, де при зіткненні з вантажним автомобілем дав під керуванням мешканця Миколаївської області. В результаті аварії 36-річна пасажирка легковика, мешканка Вінниці, загинула на місці події, а 39-річний водій отримав численні травми і був госпіталізований до Хмельницької обласної лікарні. Санкція частини 2 статті 286 Кримінального кодексу України, а це порушення правил безпеки дорожнього руху особами, які керують транспортними засобами, передбачає позбавлення волі строком від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років або без такого. Другий етап чемпіонату України з міні-футболу серед дівчат, що відбувається в обласному центрі, завершився. Про це повідомив тренер-викладач Хмельницької дитячо-юнацько-спортивної школи номер 1 Олександр Осацький. За його словами, участь у змаганнях брали дівчата 4 та 5 років народження. Це спортсмени з Тернополя, Києва, Одеси та міста Хмельницького. Чотирнадцятирічна Каріна з Хмельницького міні-футболом займається 6 років. У майбутньому вбачає цей вид спорту за професію. Дівчина додає, суперник її команди у другому етапі чемпіонату ДЮСШ номер 25 з міста Києва. З самого дитинства мені подобався цей вид спорту. Кожного дня я дивилась футбол по телевізору. Нашим суперником сьогодні є Київ. Ми вже колись з ними грали і ми їх вигравали. Тому я оцінюю, що сьогодні ми повинні їх виграти теж. Тренер-викладач Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 Олександр Осацький розповідає, участь у змаганнях беруть 4 команди. Це учасники з Тернополя, Києва, Одеси і Хмельницького. Та додає, за результатами визначать команди, які гратимуть у вищій лізі чемпіонату України з міні-футболу. 4 команди будуть виборювати місця, щоб грати в фіналі або в першій лізі, або в вищій лізі чемпіонату України з футзалу серед 2004-2005 років народження дівчаток. За словами Олександра Осацького, турнір триватиме 2 дні. Олександра Карпунець, Олександр Горішевський, новини Поділля Центр. Наразі це усі новини, які ми встигли для вас підготувати. Побачимося у наступних випусках.